Українці мають змогу отримати фінансову допомогу ще в одній країні Європи. Виплачуватимуть її протягом 6 місяців. В Іспанії уряд затвердив програму допомоги українським біженцям. Видання проаналізувало документ Міністерства соціального забезпечення та міграції Іспанії та зазначає, що на допомогу можуть розраховувати як дорослі, так і неповнолітні біженці з України. Існує ряд вимог для отримання загальної матеріальної допомоги. Українці мають бути офіційно зареєстровані в Іспанії та мати статус тимчасово захисту. Повинні не перебувати на отриманні офіційних благодійних організацій та не отримують від них гроші. Вони позбавлені доходу і повинні мати офіційну прописку.